ранку! Потрібно негайно розпочати евакуацію. Ти мав за ним наглядати. Надія Григорівна. От я зараз йому покажу. Ви не повірите. Сьогодні я вже повірю, що завгодно. Мене вкусила змія! Так, я на місці. Ага, бачу. Так. Я зараз все зніму на мобільний, не хвилюйся. Пусто. І тут пусто. Ти впевнена, що вони тут? Ай! Що за... Ай-яй-яй. Доброго ранку! Нащо так лякати? Ніякої поваги! Що, знову усю ніч тусив на дискотеці? Тобі не набридло? На дискотеці? Хто так зараз взагалі каже? В клубі. І я був у клубі. Відсортуй протерміновані ліки. Лариса Анатоліївна збирається здати їх на утилізацію. І про ту коробку не забудь. Ні, я пас. Так спати хочу. Перед очима все пливе, я зараз не те, щоб терміни придатності. Я й назви ліків не побачу. Так що давай краще ти. Бодя, я тебе учора підмінила на чергуванні в обмін на послугу. Ти не забув? А я від послуги не відмовляюсь. Що завгодно, от тільки це. Ні. Цього разу ти не відкрутишся. Сідай і розбирай. А якщо ліки так і залишаться невідсортованими, то кому влетить? Мені чи тобі? Отож би воно. Ну, не буду заважати працювати. Знову. – 38,6. Я веду вам жарознижувальне і спазмолітики. А в лікарні вас обстежать і встановлять діагноз. Може, не треба в лікарню? Мені сьогодні ще контрольні перевіряти. Ви знепритомніли посеред вулиці. Які ще можуть бути контрольні? Та дрібниці. Це лише застуда. Вчора намокла під дощем, от температура і піднялася. Де у вас болить? Дрібниці. Це в мене хронічне. Щось забагато дрібниць. Тут назви і коди протермінованих ліків. Лариса Анатоліївна просила, щоб ти видалила їх з бази. Добре, добре. Люба, як ти думаєш, люди змінюються? Звісно, змінюються. Все змінюється, і люди теж. А якщо це Родюк? Ні. Рудюк ні, він ніколи не зміниться, це точно. Що сталося? Та він знову мене обманув. Вмовив мене, щоб я за нього почергувала, а тепер сам за мене нічого робити не хоче. То поскарся на нього Ларисі Анатоліївні. Скажи, нехай наступне твоє чергування віддасть йому. Ну, я так не можу. Може, дати йому ще один шанс? Який вже за рахунком? 1205-й. Його безвідповідальність уже усіх дістала. Так, але ж він іноді буває хорошим. І жартує смішно, хоча інколи зовсім не смішно. Отож. А зараз, коли Іван Петрович у відрядженні, а Ірод у спідниці тільки шукає, до кого причепитись, Родюк знову щось утне, а влетить усім нам. От побачиш. Доброго ранку. Скажіть, а до кого звернутися, бо мені погано? Давайте я вам допоможу. Ні, там цінні речі мої. Я нікому його не даю. Ай, капець, як же сильно болить. Мене вкусила змія в парку. Я забираю його до відділення, повідом Володимира Юрійовича. А ви швидко за мною. Температура 38,6. Знову. Лікарю, я просто під дощем вчора промокла, от і застудилася. Ну, давайте подивимось на ваше горло. Відкривайте рот.
Ну, горло не червоне. Тому дощ тут ні до чого. На застуду не схоже. Може, це через недосип? Та ні, все нормально, я бодрячком. Я про себе. Розумієте, ми з Костиком самі живемо. Я вдень на роботі, потім репетитором до вечора, а вночі дипломні студентам пишу. А скільки ж ви спите? 2-3 години на добу. Ну, послухайте, так не можна. Резерв організму не безмежний. І сину вашому потрібна здорова мама, правда? А ще одяг, хороша їжа і дитячий садок. Я й сама відчуваю, що за цей рік після розлучення дуже втомилася. Ще й холецистит усе частіше дає про себе знати. Але від колишнього чоловіка я не хочу ні копійки. Рудюк, запиши холецистит під питанням. Рудюк! Агов! А, що записуємо? Мам, мені ну. Коли ми поїдемо додому? Зараз мамі випишуть ліки і поїдемо. Ні, я вас без обстежень нікуди не відпущу. Ви втратили свідомість, температура висока. Це все симптоми серйозних захворювань. Але в мене робота. І Костик. Моя мама, звісно, може його забрати. Але їй сюди 2 години їхати. Так, давайте я про малого подбаю. Я раніше працював аніматором, і діти мене люблять. Здуріти можна. Костик спокійний. Він вам клопоту не завдасть. Добре. Тільки спочатку візьми у пацієнтки кров на аналіз і підготуйте все до УЗД. А потім почекаєш з хлопцем у сестринській. Нудить сильно. І пече, як ошпарена. Схоже на укус гадюки. Так, Леся, беремо кров на аналіз, потім веди протиправцеву сироватку і починаємо виводити отруту з організму. Не хвилюйтесь, набряк сильний, але ми почнемо інфузійну терапію і вам стане легше. А я поки що спробую знайти сироватку проти отрути гадюки. А якщо це не гадюка? Інших отруйних змій в наших краях немає. Ну, а якщо раптом ви мене будете лікувати від укусу гадюки, а це не гадюка, що тоді? Ну, лікар же вам сказав, інші отруйні змії у нас не водяться. Ну, але ця змія, вона була така смугаста, не схожа на гадюку. Я її в інтернеті знайшов. Ось дивіться. Обережніше! Та що у вас там таке цінне? О, Лесюнь, слухай, ти до Гуменка йдеш? Віднеси мої. Рудюк, я за тебе більше пальцем навіть не поворухну. Я й не знав, що ти така злопам'ятна. Ну, один разок почергувала замість мене, і що? 1 раз? Як тобі не соромно? Ти не просто найгірший медбрат у світі, ти ще й найбільший брехун. Ну, будь ласка, ну мені малого глядіти, а де я, де діти? Доручили? Виконую. Останній раз. Дякую. Ну що, ти зацінив, як я без жодного напруження виконав одразу 2 завдання. І кров буде в лабораторії, і ти під наглядом. Я профі. Вчись, малий. А вона казала, що ти найгірший медбрат у світі. Ні. Рудюк – найкращий медбрат у світі. Ти просто не розчув. Це кров нашого пацієнта, а це кров пацієнтки Надії Григорівни. Знов Рудюк тебе експлуатує. От добра ти душа, Лесюня. То, може, і за мене попрацюєш? Дуже смішно. Ти краще скажи, ти у зміях розбираєшся? Диплом написав про змійні отрути. А що? Нашого пацієнта вкусила гадюка, а він намагається це видати за укус іншої змії. Не розумію, навіщо йому це? От і я не розумію. Знайшов в інтернеті фото якогось коралового аспида. І каже, що нібито це він його у парку вкусив. Але ж у нас водяться лише гадюки. Ну, мало що йому зі страху привиділось. Так. Кораловий аспид. Поширений у Північній і Південній Америці. Ну от, а він каже, що у парку. Угу. Має потужну нейротоксичну отруту. Якщо протягом 20 годин
не ввести сироватку, жертви у 100% випадків помирають від паралічу легень. Ну, що будеш малювати? Ще не знаю. А намалюй мене. Зможеш? От ти чудово. А як же я буду тебе малювати? А ти малюй, як я сплю. Людину, яка не спить, може будь-хто намалювати. А от сплячу. Давай. Найкращий медбрат у світі. Родюк найкращий медбрат у світі. В мене загострення холециститу. Все набагато серйозніше. У вас каміння у жовчному. Камінь перекрив протоку і спричинив запальний процес. Будь-якої миті може статися розрив жовчного міхура. Треба негайно видаляти. Але якщо я випаду з роботи хоч на тиждень, учні порозбігаються до інших репетиторів. Дипломні не встигну відправити. Ми ж тоді кінці з кінцями не зведемо. Послухайте, я розумію, що ви хочете довести колишньому чоловіку, що можете жити без нього, але зараз на кону ваше життя. Поки Івана Петровича немає, Іродяда Максимівна просто в ударі. Все перевіряє. Наказала влаштувати позачергове генеральне прибирання. Лікарня і так уже блищить. Куди ще частіше? Лариса Анатоліївна, чесне слово, я півгодини тому перевіряла, цього нічого не було. Рудюк – найкращий медбрат у світі. Ой, ну хто міг написати таку дурню? Тільки одна людина. От я зараз йому покажу. Немає. А коли з'явиться? Через півроку? У нашого пацієнта нема стільки часу. Ніде нема сироватки від укусу гадюки, тим паче цього коралового аспида. Може, це все ж таки була інша змія? Стан пацієнта надто швидко погіршується. Схоже, він каже правду. Володимир Юрійович, я ще зранку просила надати мені статистику щодо вірусних захворювань за минулий місяць. Коли ви збираєтесь мені її надати? Іродяда Максимівна, мені зараз не до статистики. У нас пацієнт помирає від укусу екзотичної змії, а проти отрути ніде немає. А де він узяв екзотичну змію? Ви нічого не плутаєте? Може, з зоопарку втекла. Пацієнт сказав, що вона вкусила його у парку. І де тепер ця змія? Мабуть, досі ще в парку. А там люди, діти. Я набираю слідчого, нехай збирає рятувальну групу. Ні, я сама зв'яжуся з Ігорем Вадимовичем, повідомлю ЗМІ, щоб вони попередили населення. То в якому парку ця змія? А ми не знаємо. Зараз я спитаю пацієнта. А що ви скажете журналістам, коли вони запитають про сироватку? Щось вигадаю. Тоді як врятувати мого пацієнта, теж вигадаєте. Чи може заступник міністра це зробить? Україну не завозять сироватку навіть проти укусу звичайної гадюки. Володимир Юрійович, ми врятуємо вашого пацієнта. Не забудьте про статистику. Ти зовсім з глузду з'їхав. Я лиш на хвилинку закуняв. Приглядав за малим і... До чого тут малий? Ти навіщо розмалював всі стіни в туалеті? Нічого я не розмалював.
Надія Григорівна дзвонить. Мабуть, щось серйозне. Ну от як з таких милих хлопчиків виростають такі нестерпні рудюки? Добрий день. У вас моя дружина Марина Петренко з нашим сином. Я приїхав його забрати. Але мене попередили, що за хлопчиком приїде бабуся. Бабуся не може приїхати, попросила мене. А мама хлопчика про це знає? Вам яка різниця? Я батько, приїхав за сином. Що ви ще від мене хочете? Де Костик? Я хочу забрати його додому. Послухайте, ваша дружина зараз в операційній, а без її дозволу ми не можемо відпустити хлопчика з вами. Вибачте. Підкажіть, будь ласка, як пройти в діагностичне відділення? Там лежить мій одногрупник Андрій. Зараз я запитаю дозволу лікаря, чи можна до нього. Може, ми якось домовимося? Або ви спокійно зачекайте, коли вам дозволять зайти, або я викличу охорону. І ви теж чекайте. Хто ви така? Що ви тут робите? Я до Андрія, ми разом навчаємося. Це його речі, краще не чіпати. Це не те, про що ви подумали. Я не краду, це моє. Просто Андрій. Я ж вам сказала, поставте. Ви куди? Куди ви пішли? До речі, Родюк, а чому це ти не відповідаєш на мої дзвінки? М? Коли ми на роботі, я тобі телефоную, ти зобов'язаний відповідати. Негайно. М? Та я просто Костю малого вкладав спати. Вимкнув звук в телефоні, тому й не чув. Як? Вклав? Ну я ж вам казав, діти то моє. Молодець. Слухай, Родюк, а може, ну його, цю медицину. Давай у дитячий садок вихователями. А як же ви без мене? Повір мені, причудово. Результати аналізів вашого пацієнта. Дивно, але в його крові немає слідів отрути. Як немає? Ти бачив його руку. До речі, в інтернеті пишуть, що від укусу коралового аспида набряку не буває. Наш пацієнт задихається. Переводимо в реанімацію. А як стабілізуємо, зробимо рентген. Нічого не розумію. Змія з парку тепер в усіх новинах. Хоч би її встигла зловити до того, як вона ще когось вкусить. Так. Ой, так, записую. Угу. Не встигли. Ще один потерпілий від укусу змії. Зрозуміло, їдемо. Іван Гнатів, інспектор служби ветеринарно-санітарного контролю. Але ми інспектора не викликали. Вам краще проїхати в парк, змія там. Мені необхідно поговорити з потерпілим, щоб з'ясувати, де саме стався інцидент. Але Шановна, я при виконанні, а ви чините спротив. Ви розумієте, що вам доведеться за це відповідати? нічого я не чиню. Я просто хотіла допомогти. Де потерпілий? В діагностичному відділенні. Дякую. Так? А, так. Він тут. Я передам. Угу. Ваша дружина опритомніла, можете пройти до неї. Так ось чому ти так рвався наглядати за сином пацієнтки? Хотів відіспатись, так? Надія Григорівна, я лише на хвилинку очі заплющив. Правда, Костик? Ти невиправний.
Надія Григорівна, я не спав. Я задрімав. Ну а коли заснув, коли я задрімав, на годиннику була. Що? Я вам зараз доведу. Давай. Ого, це ж ці цукерки, які нас Лариса Анатольевна сьогодні пригощала. Вона що, їх всі тобі віддала? Я їх вперше бачу. Знаєш, від регулярного недосипання трапляються провали у пам'яті. А у важких випадках навіть роздвоєння особистості. Я здоровий. Мені їх підкинули. Це якась підстава. Добре, Костик, скажи, а заходив хтось сюди, поки Рудюк спав? Ні. Ну не може ж в мене бути роздвоєння особистості. Чи може? Чи помічаєте ви у себе внутрішні протиріччя? Так чи ні? Ну, звісно. Іноді буває, хочу подивитись трилер, а потім ні, краще подивлюсь комедію. Тобі що, зовсім немає чим зайнятися, якщо ти розгадуєш ці дурні тести? Не дурні, а психологічні. Так, зараз підрахую відповіді і буду знати, чи є в мене роздвоєння особистості. 1, 2, 5, 10. Капець. У мене всі відповіді позитивні. Ну і що це все означає? Це означає, що в мене є альтернативна особистість. Другий я. Ну, тоді це все багато чого пояснює. Лесь, я серйозно. А може я вже невиліковний? І як я буду з цим жити? Куди мені звертатися з цим діагнозом? З'їж чогось смачненького, випий кави і працюй. Трудова терапія. З'їсти смачненьке. А знаєш, хороша ідея. Буду підживлювати своє друге я. То це ти їх забрав? Лариса Анатоліївна цілий день ходить, питає, де ділися її цукерки. Слухай, а може це ти мені їх підкинула? І розмалювала туалет, щоб я подумав, що дійсно божеволію. Так? От тепер я точно починаю вірити, що ти божеволієш. Підкажіть, це реанімація? То це ти зробила. Навіщо? Не розумію, про що ви. Ти хоч уявляєш, скільки вона коштує. Віддай її мені. У вас є сироватка, проте отрута від укусу. Мій однокурсник помирає. Звісно, що є. Повернеш моє, дам сироватку. А якщо ні, його смерть буде на твоїй совісті. Я сховала контейнер у надійному місці. Спочатку ви дасте мені протиотруту, тоді я поверну вам контейнер. Сироватка в машині. Зустрінемося біля машини. Це знову ви? Де контейнер, який ви вкрали в пацієнта? Це вас не стосується. Догралась крадійка. Викликаю слідчого. Мені сказали, що тобі видалили жовчний міхур. Тобі моя мама сказала, що я тут. Все ще хоче нас помирити. Бо знає, що я тебе люблю. І Костика. Дозволь, я заберу його до себе. І тебе, коли випишуть. Ні. Костика, я з тобою не пущу. Ти не маєш права забороняти мені з ним бачитися. То було всього один єдиний раз. Навіть твоя мама це розуміє. Я не моя мама. Іди геть. Я піду. Але тільки разом з сином. Ні. Марина! Будь ласка, не віддавайте йому мого сина. Нашого сина! Спокійно. Де Костик? Ви не хвилюйтесь, він у безпеці. Тоді я сам його знайду і заберу додому. Так, або ви підете з лікарні добровільно, або я викличу охорону. Добре, я піду. І приведу сюди адвоката. Я відсуджу в тебе сина і забороню тобі з ним бачитися. Вийдіть звідси. Тоді ти зрозумієш, як це боляче. Заспокойтесь. Ви вибачте, це, напевно, не моя справа, але за що ви так караєте чоловіка? Він мене зрадив. Розумію.
це боляче, але зрада – це ваші стосунки з чоловіком. До чого тут це? Це звичайна глюкоза. Нікуди ви не поїдете, поки не віддасте мені сироватку. Андрій без неї помре. Дурепа, немає в мене ніякої сироватки. Так, спокійно. Що тут відбувається? А ви хто? Чудово! Затримайте її. Вона організатор викрадення цінної змії. Це він мучить нещасних тварин і продає їх на чорному ринку. Так. Ми обов'язково розберемось, хто з вас говорить правду. А от поки вам обом доведеться пройти зі мною. Прошу. Контейнер. Він порожній. Мій син. Коли мені вже можна буде його побачити? Не хвилюйтесь. За ним наш медбрат доглядає. Зараз наберу його, попрошу, щоб він його привів. Угу. Ви як себе почуваєте? Краще. Невже? Ти одразу відповідаєш? Молодець. Слухай, Рудюк, приведи, будь ласка, Костика. Як ніде немає? Рудюк, ти мав за ним наглядати. Євген. Він викрав. Він викрав мого сина. Ні, не хвилюйтеся. Адміністратор бачила, як Євген сам виходив з лікарні. Ваш син точно десь у лікарні. Надія Григорівна, я не помітив, як він вийшов з сестринської. Де він? Де мій син? Так, не хвилюйтесь, спокійно. Рудюк, введи пацієнтці антибіотик за графіком і заспокійливе. Я піду пошукаю його. Він точно десь у лікарні, не хвилюйтесь. Чекайте тут. Ігор Вадимович, Що? уявляєте, дзвонила Тетяна Михайлівна і сказала, що змія більше нікого не кусала. Це так хтось невдало пожартував. Не хочу вас лякати, але змія може бути в лікарні. Дуже смішно. Так. Ви серйозно? Змія у лікарні. Потрібно негайно розпочати евакуацію. Яку ще евакуацію? На території лікарні змія. От та сама, яка вкусила вашого пацієнта. Змія тут? Угу. Тоді треба діяти негайно. Вона неймовірно отруєна. Наш пацієнт у критичному стані. Так, тільки не треба розводити паніку. Люба, телефоную службу у відлову диких тварин, а ви, Володимир Юрійович, обережно попередьте персонал. Хоменко. Хоменко розбирається у зміях. Може, допоможе їй відшукати? Кораловий аспид любить ховатися в листі і закопуватися у землю. Так, а де у нас листя чи земля? Хлопці, слухайте, ви не бачили хлопчика? Маленького, світленького, років 6. Ні, не бачили. Ну, куди ж він подівся? Краще він швидше знайшовся, бо... Змія! Мене вкусила змія! Я сусідка цього нелюда і готова в суді розповісти про те, як він викидав у смітник мертвих лемурів, папуг і змій. Коли я побачила, як він тягне контейнери додому з черговими жертвами, то зрозуміла, що більше не можу просто спостерігати. Треба щось робити. Він знову привіз тварин. Твій сусід? Може, викличемо поліцію? Я викликала. А він їх навіть за поріг не пустив. Вони мені пояснили, що нічого не можуть зробити, потрібні докази. А тіла тварин у смітнику – то не докази. Ну, то давай знайдемо докази. Як? Я залізу до твого сусіда через твій балкон. Зніму на телефон, що там відбувається. Заберу кого зможу і до поліції. Не варто було Андрію ризикувати життям заради тих тварин. Ну, я думаю, він ризикував життям не заради тварин, а заради вас. Хотів вас вразити. Вибачте. Слухаю.
Вкусила? Кого? Змія вкусила 6-річного хлопчика. Потрібна ще одна доза сироватки. Це я в усьому винен. Я не мав зводити з нього очей. Пульс і частота дихання поки що в нормі. Але отрута скоро почне діяти. Вся надія на сироватку. Але сироватки ніде немає. Рудюк. Дайте мені, будь ласка, телефон. Прошу. Алло, Євген. Ми, звісно, подивилися відео, як ловити змію з відром та шваброю. Але я щось не впевнений. Може, дочекаємо службу відлову? Вони вже годину у заторах стоять. Поки вони доберуться до нас, ця змія ще когось вкусить. Поки все йде до того, що вона вкусить нас. Руслан, якщо ти боїшся, я зрозумію. Давай я сам. Ні. Щоб потім усі казали, що ви герой, я боягуз дзузький. Так, давай винь швабру, ти готуй відро. Вибачте, це підсвідома захисна реакція. Як ти міг залишити мого сина самого? Дружина мені все розповіла. Вибачте, мені дуже шкода. Шкода? Мій син помирає, йому шкода. Тебе посадять довічно, чуєш? А як ні, то я тебе сам вб'ю. Тихіше, тихіше, ви лякаєте пацієнтів. Що знову накоїв Рудюк? Через нього мого сина вкусила змія. Тобто ви батько того хлопчика? Ну, по-перше, я приношу офіційні вибачення. По-друге, ми лікарня, а не дитячий садок. І за законом ми несемо відповідальність лише за наших пацієнтів, а не за їхніх дітей. Мій син помирає. А ви мені про закон? Та я вас усіх засуджу. По-третє, ваш син не помре. Ви знайшли сироватку? Але як? Неважливо як. Важливо, що обоє наших пацієнтів житимуть. От Руслан молодець. З тобою тільки у розвідку йти. Ну я ж вже вибачився. Давай так. Я підніму вазон, а ти накривай змію відром. Що, жартуєте? Щоб вона мене вкусила? Давай. Ні, ви як хочете, а я ще планую пожити. Руслан, давай, давай! Ну! Ти що, здурів? Знаєте, це не кораловий аспид. Це зовсім інша змія. Поперечно-смугаста королівська змія – неотруйна змія із родини вужеподібних. Дуже схожа на отруйного коралового аспида. Так, справді, вони дуже схожі. Угу. А як ти зрозумів, що це королівська змія, а не цей кораловий монстр? Дивіться. У коралового аспида кільця розташовані у такому порядку. Червоне, жовте, чорне, жовте, червоне. А у королівської змії червоне, чорне, жовте, чорне, червоне. Все просто. Так, справді, все дуже просто. Ну, тепер зрозуміло, чому у крові пацієнта не було отрути. Але чому він у реанімації? Як таке можливо від укусу неотруйної змії? А якщо це не реакція на укус? Вибач. Якби я відпустила Костика з тобою, нічого б цього не трапилося. Це ти вибач за все. Я знаю.
Ти дуже сильно любиш його. І він тебе любить. Я більше не заборонятиму вам бачитись. Обіцяю. Тільки б наш синочок вижив. Все буде добре. Він обов'язково одужає. Він кожного ранку прокидався. Казав, мені сьогодні снився татко. А я дратувалася. Забороняла йому навіть згадувати про тебе. Я була на тебе така зла. Ну як ти міг все, що між нами було, проміняти на якусь дівку? Марина, будь ласка, давай не зараз. Я хотіла зробити тобі боляче. Відібрати в тебе сина. Але тільки тепер зрозуміла, що відібрала в нього батька. Ти йому потрібен. І я буду з ним. Завжди буду з ним. Ой, вона тут? Угу. Ну, я теж до вас не з порожніми руками. Володимир Юрійович, я обіцяла, що вирішу проблеми. От і вирішила. Тут 2 дози сироватки. Це дуже добре, але вони вже не потрібні. Виявилося, що наша змія не отруйна. Як? Тобто, добре, що вона не отруєна, але я стільки людей на вуха поставила заради цього. Ну, добре, не буду вам заважати, працюйте. Іродіада Максимівна, дякую вам. Я не вірив, що ви зможете дістати сироватку не тільки тому, що це неможливо, а тому, що вам байдуже. Ви так погано про мене думаєте? Ні, вже так не думаю. Тату, ти мені знову снишся? Ні, синку, я тут. Я справжній. А мене змія вкусила. Але я, мабуть, помру, бо змія отруйна. Не отруйна. Змія не отруйна. Так що кілька днів поболить місце укусу і все буде добре. А свідомість ти втратив тому, що дуже сильно перелякався. Бачиш, мамо, а ти плакала. Ну, що там з аналізом нашого пацієнта? Є новини, бо рентгенологи виявили в нього вогнище нетипової пневмонії. Ви не повірите. Сьогодні я вже повірю, що завгодно. У нього аспергільоз. Я додатково перевірив його кров на популярні грибкові ураження. Певно, грибкова інфекція почала розвиватися у легенях. Звідси напад задухи. Грибкова інфекція. А де ж він її підхопив? Нічого не розумію. Досить часто цей грибок селиться у звичайному арахісі і витримує навіть 50-градусну термічну обробку. Можливо, він нюхав цей арахіс перед тим, як скуштувати, і вдихнув спори грибка. Точно. Леся казала, що коли передягала пацієнта, з кишені висипався арахіс. А звідки тоді набряк на руці? Можливо, він торкався арахісу перед укусом, а потім торкнувся цією рукою рани. От і пішла реакція шкіри на грибок. Тоді треба терміново скоригувати лікування і почати протигрибкову терапію. Угу. От ти чула хоч натяк на «Дякую, Руслан, який ти молодець, ми без тебе пропали». Ай, і я ні. Так завжди. Руслан, бери коробку і ходімо там, по змію приїхали. Ну от, я тільки почав до тебе звикати.
ви ще той молодець. Як ви додумались принести у лікарню змію? То ви все знаєте. Ваше щастя, що вона не отруйна. Не отруйна? Угу. А чого ж я тут? У вас грибкова інфекція з арахісу. Серйозно? Угу. Я ж все життя їв арахіс. Наш лаборант дослідив арахіс, який ви тримали в кишені. Аналіз підтвердив, арахіс заражений грибком. Нічого собі оце я влявався. Ну я ж цей арахіс взяв у кімнаті контрабандиста. Він його, мабуть, десь з Південної Азії теж контрабандою привіз. Робіть висновки. Не варто брати нічого чужого. До речі, слідчий сказав, що на вас буде накладено адміністративний штраф. Слідчий? Угу. То у нас тепер проблеми з поліцією? Трохи є, але у контрабандиста проблем значно більше. Проти нього відкрито справу. Ти справжній герой. Я тобою пишаюся. Та який там герой? Стільки дров наламав, ще й нашу підготовку до іспиту зірвав. Та начхати мені на той іспит. Що? Більше не будемо готуватися разом? Як тільки ти остаточно одужаєш, я запрошую тебе на побачення. Підеш зі мною на побачення? Звісно, піду. Чого ж ти, дурнику, раніше мене не запрошував? Я боявся, що ти відмовиш. Тобто рятувати змії від контрабандистів не страшно, а почути відмову боявся? Так. А коли мама одужає, то ми поїдемо додому всі разом, утрьох? Ні, синку. Ми з твоїм татом і далі будемо жити окремо. Але ти зможеш з ним бачитись, коли захочеш. У будь-який момент телефонуєш мені і кажеш: татку, приїдь, і я миттю примчу. І що, ми вже ніколи не будемо жити разом? Час покаже. Ну що, вітаю. Аналізи у тебе чудові, тому можеш їхати додому. Чи може ти хочеш залишитись тут? Ні, я йду з татом. А коли мама одужає, ми приїдемо і заберемо її. І знову будемо жити всі разом. Чудово. До речі, що це у тебе? Передайте це найкращому медбрату у світі. Невже Родюку? Угу. Угу. Родюк найкращий медбрат у світі. Передам. І що це? Доказ того, що в мене немає роздвоєння особистості. Ну так це ще нічого не доводить. Як це нічого не доводить? Ну, дивись. Малий обсипає мене цукерками, хоч ти казала, що я вкрав їх у Лариси Анатоліївни. А він розмальовує стіни в туалеті. То я не розумію, ти сердишся на нього чи вихваляєшся? Ну, як я можу сердитись на таку розумну дитину? Він єдиний, хто розгледів мою справжню сутність. Сутність найкращого медбрата у світі.